П'ять професійних. П'ять безпрограшних. П'ять років, що увійшли в історію світового боксу та привели його до тріумфу. Зараз він володар чотирьох чемпіонських поясів та абсолютний чемпіон світу. Але кожен раз, виходячи на ринг, він знову ставить на кон усе, що здобув за ці 5 років. Олександр Усик проти Тоні Беллю. 10 листопада. Великий бокс. Тільки на Інтері. Саша Усик завоюет любов англійської публіки. А зараз це в Англії перемістився бокс мировий, я вважаю, з Америки, де самые денежные, получается, бої, где это, ну, просто все болеют, и мека бокса мирового стала это Великобритания. И, конечно, если он завоюет любовь, это, а он это может сделать, потому что, ну, он везде уже завоевывает своим стилем, своей красотой ведения поединка, то это у него будет огромный шаг для того, чтобы, ну, постепенно и в конце концов, как он мечтает, провести бой в супертяжелом весе Джоуша. Вот. Вот так что, ну, в этом плане пожелаем ему успехов. Но все равно, как говорят, не отворачивайся в бою, пропущу самое интересное. Нужно быть собранным, четким и выполнять свою задачу.